Слава ЗСУ! Всім доброго ранку! Добрий ранок! Добрий ранок! Опять місто Хельсінки. Опять ми мандруємо. Цього разу приїхали в парк атракціонів Ліна М'які, де нас чекає безліч неймовірних та страшних атракціонів. Ось, наприклад, одразу за нами. Ось таке. Неймовірно страшне, на перший погляд, творіння. Які у вас перечуття та? Перечутті надзвичайних емоцій. Пульс 120. Страшновато трошки. А я випив пивка, думаю, не так буде страшно. Вже серце б'ється. Тож, близько через півгодини парк відкривається. Будемо заходити та спробуємо, на що ці атракціони здатні. Надіюсь, отримуємо свою порцію адреналіну. Поїхали!
така ось інсталяція біля атракціону, що з людей злітало, випадало під час катання. На неймовірній швидкості піднімається вверх і потім так же швидко опускається вниз. Зараз випробуємо. Серйозно страшно. Катя, страшно. Дуже страшно. Не сердце щас вискочить. Серйозно страшно. Так там на конячках можна покататися. Там вон веселые конячки. Виїхали тільки що на ракеті, на першому атракціоні. Подих захвачує просто. Порцію адреналіну вже схватила. Щас треба засняти, як у нас на відео швидко знімається. Щоб люди понімали, що це був за атракціон. Атракціон, на якому катались, дуже швидко підіймається вверх і потім дуже швидко спускається донизу. Зараз побачите все самі. Зараз ідемо на легенький паровозик. До речі, найстаріший атракціон в парку. Не дозволили знімати на екшн-камеру. Можливо, тут дозволять. Подивимось. Ми наступним рейсом відправляємося вже на цьому атракціоні. Не вистачило для нас місця. Зараз на гостей атракціон підемо.
неймовірно високий. Фух, прокатались тільки що на цьому атракціоні, руки трусяться, якщо чесно. Неймовірно просто. Швидкість шалена, висота шалена. Фух, продовжуємо. Катерина ось у нас забоялася йти, злякалася. Я боюсь. Вона на другий раз. Злякалася з цієї гірки. Я ще не настроїлася. Ну так, да, можливо, на наступний раз її ще втягнемо. Я ще не настроїлася. В принципі, я готовий ще раз на ньому прокатати. Але руки трясуться. Ну що ж, продовжуємо. Атракціон «Пилка». В такому розумінні. Зараз побачите чому. Це наступний, плануємо піти сюди. Ну, з виду не дуже страшно. Там, де ми тільки що були, було набагато страшніше. Це взагалі щось не вразило після цього. Ну, ходімо. Та й що, як емоції? Пару моментів є таких, ні, один момент ми, виходить, ми спочатку вверх погибались, а потім коли вниз летіли, то прикольно, але той покруче, жовтий. А тобі як? Класно. Нравилось? Страшно було чи ні? Що, на вільне падіння? Так, чи... на вільне падіння. Думаєте, на падіння? Так, на падіння. Ух! Прокатались тільки що на вільному падінні. Ну дійсно підіймає просто на, я не знаю, на 75 метрів заявлено. Піднімає на висоту, а потім різко відпускає. Чуть ясні ноги до вух підкидає і летиш вниз. І різко тормозить в кінці. Відмінний атракціон, але трішки довго ждати. Ходімо. Комната страха, якісь демони. Вам не страшно? Ла-ла. Мурашки по кості. Вот так по полки. Кобра. Сейчас нас здесь разведут. Где мы? А все вийде, так? Ні, це все.
Бля, ми можемо заблудитися тут, їбать. Це лабіринт зеркал. Тут тупик. Сами где? Вот такая комната страха была. Ледь вышли из лабиринта зеркального. Я вроде бы десь поруч має бути інша кімната страху чи містики. Зараз попробуємо туди зайти. Побачимо, чи нас там щось злякає. Чудова погода. Гуляємо. Часу ще достатньо. Ще сходимо на круті атракціони. Поки релакс. Кімната страху, атракціон. Їдеш на потязі, а тебе лякають з усіх сторін. І бачите, он Баба Яга запрошує. Махає пальцем, натякаючи. Ходімо сюди. Якісь ворота перед нами відкриваються.
як вам сказати, для дітей може і страшно. А ви прикольні. Також заявлена шалена швидкість на цьому атракціоні. 4 рази головою вниз перевертає. Така доволі невеличка черга. Зачекаємо. Що ви ще боїтеся? Наш рейс приїхав. Фух, вийшли з американських гірок. Аж... Аж впід кинуло. Впід кинуло, в мене ще руки не відійшли, в мене ще в напряженні вони були. Наскільки багато поворотів. Головою вниз летиш, швидкість шалена, висота. 4 рази вниз там. Фух. Здається, просто поїздка неймовірно довгою. Так, сльози течуть. Клас, йдемо на інше. Так, да, на це колісо по-любому підемо. Йдемо на релакс, на колесо обзору. Посидимо трошки, розслабимось просто. Подивимось на парк з висоти. Що, ти не боїшся на колесо обозріння? Може, не будеш все-таки? Бо кажуть, що тут жорстко взагалі. Кажуть, що тут колесо викидає просто. Чекаємо, поки до нас дійде черга. Страшно. Струба якось так між домами. Все, підіймаємо. Трошки навіть страшно, так. Да. Високо. Трошки покачує на вітру. Навіть не прикольно. Ні, ну вид красивий, звісно. Так тут тримаєшся трошки. А ми ще ні. Воно два кола, мабуть, робить. Ще одне коло. Ну висота прилічна. Аж трошки там зжимається в животі.
Олімпійський стадіон там видніється, не знаю, як буде на камері. Де ми на футболі були. Там прямо. Боже, я так цього. Це взагалі жорсткий. І він таке реально довгий, блін. Ну, кажеться, так було быстро, да? А на самом деле він так довго їде. Отой, що таке слово. Чекаємо чергу зараз на атракціон під назвою «Швидкий поїзд» Пікаюна. Такий, напевно, не сильно страшний, але прокататись хочеться. Люди довольні, щасливі. Спробуємо і ми. Що, ви готові до поїздки на швидкому поїзді? Як вам? Пойдем. Ось свіжаю, бріз такий. Треба навязати.
тобою тут ззаді. На тебе, Даня? На спину якраз прийшов. Нас пронесло там. Олег, то хіба? Я розкажу. Ого! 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 Не знаю. Ого! Ого! Сівки всі мокрі, чорти мокрі. Але гарний водоспад. Це наслідки. Ось такі наслідки від цього атракціону. На кросовах таке відчуття, що відро води хтось пив. Прямо смакає, як кажуть. Але нічого, зате освіжилися. Ідемо далі. Зараз Льоша з Анією підуть на цей чудо-атракціон, який називається «Магія». Побачимо, як пройде все, сподобається їм чи ні. Чекаємо, зараз десь мають заходити. Та й що ви, готові? Давайте, удачі вам! Давайте. Напевно, зараз дуже весело. Ну, крутить воно так непогано, я вам скажу. Вже все, вон вони машуть, довольні, наче все пройшло добре. Ось і ця чудова подорож закінчилась. Що, пам'ятаєте мультик?
я думаю, це просто. Ти їздити? Аня вже сидить в своєму BMW, чи що це там в тебе? Якийсь знак там є, непонятно. З душе один чоловік, без прав. Так, чоловік без прав. Я штурман. Чувство, як вона їде. Не повертай його різко, легень. Мати рідно. Куди візьми далі? Чого ж ти? По більшому кругу їдь, не по меншому. Покажи. Отак, їдь. Я не розумію, куди його треба повертати. То ви ж хочете на права здавати. Газуй, газуй! Ну що ти робиш? Не треба різко повертати. Пальчиком, легенько треба. І в тебе вона на 180 градусів, вона зразу їде. То легесенько, во! Така карусель у виді чайного сервізного набору. Посередині чайник і люди в чашках катаються. Сідаємо в нашу чашечку. Нормально розслабух. Ну, чудовий парк, всім рекомендую. Ми декілька років тому назад були в Тампере, в Сар-Каньєні, в подібному парку. І важко сказати, який із них краще. Вони не оба супер зі своїми атракціонами, які якісь є в Тампере, які хтось нема в Хельсінкі і навпаки. Тож рекомендуємо відвідати їх обоє, Хельсінкі і Тампере. Свою дозу адреналіну ви знайдете. Важко. Це шалений просто атракціон. П'ять кілометрів в годину розбиває цей атракціон швидкість, сказано на офіційному сайті Лунапарку. Ну що, ходімо, пора вирушати до турку. Дякуємо, що були з нами. До скорої зустрічі.